Ліквідаторам аварії на Чорнобильській АЕС необхідно відновити виплати, а також повернути їм усі пільги. На цьому наполягає опозиційна платформа «За життя». Оскільки зараз чорнобильці змушені буквально виживати. Про одного з них – історія з Одеси. Одесит Ігор Корман у зоні ліквідації Чорнобильської аварії був тричі. Тоді він, гідролог за професією, досліджував річку Прип'ять та навіть винайшов спеціальний пристрій для вимірювання водного потоку, аби захистити прилеглі водойми від зараження радіоактивними нуклеїдами. Відсюди ми відходили працювати от на цій лодочці к зданню станції. Річка Прип'ять в Київському водохранилищі несе свої води. Зараз чоловік – інвалід першої групи. В нього серцево-судинні недуги та онкологія. Але лікування не по кишені. Кілька років тому держава різко скоротила виплати чорнобильцям та скасувала більшість пільг. Сьогодні Ігор Антонович отримує пенсію лише 4 тисячі гривень, а комунальні тарифи увесь час зростають. У мене задовженість по комунальним услугам складає около 20 тисяч гривень. Меня скоро с этой постели поднимут и скажут, уходи, мы твою квартиру продаем. А я не могу. Ничего не могу сделать. 4 тысячи мне не то, что там даже на продукты не хватает. Наразі лікування чоловіку та іншим ліквідаторам частково оплачує благодійний фонд депутата Одеської облради Віктора Баранського. Депутат розповідає, опозиційна платформа «За життя» у Конституційному суді добилася, щоб держава повернула чорнобильцям усі виплати та пільги. Але це рішення влада не виконує, не надає фінансування. Зараз, як тільки пройдуть парламентські вибори дострочні, ми передбачимо фінансування бюджетне на відновлення всіх льгот чорнобильцям. А чиновників, які систематично препятствували виплаті цих самих льгот, будемо добиватися того, щоб вони понесли за це наказання. За словами опозиціонера, зараз в Україні налічується близько 2 мільйонів ліквідаторів Чорнобильської катастрофи. І якщо влада захоче, то зможе знайти кошти для цих пільговиків. Не тільки чорнобильці, це й діти війни. У нас всі незахищені слої населення, всі сьогодні стоять перед дилемою. Заплатити за газ або за світ, розумієте? Або купити собі лікарства і не вмирати. На прикладі красномовної історії Ігоря Кормана Баранський наголошує, ситуацію негайно потрібно змінювати. Адже ці люди в буквальному сенсі на межі виживання. Хоча свого часу поклали здоров'я, аби вижили інші. Костянтин Редін, Леонід Аборін, подробиці, телеканал Інтер, Одеса.